дивитися, що у тебе коїться під ногами, в кущах. Купа-купа факторів, які завжди нас супроводжували в цьому житті. І вони до нас, і за наші агломерації, грубо говоря, відходять іноді на задній план. Тож їздіть на риболовні сесії, намагайтеся їхати хоча б 3 дні, щоб відпочити і головою, і душею, і серцем, і фізично, і морально. І приєднуйтесь, доєднуйтесь. І саме головне, відпускайте рибу, щоб наступні за вами рибалки приїжджали, ловили той же кайф, ловили той же драйв і відпочивали. А у нас справа – вихід риби. Я замовився про філософські теми. Давайте поговоримо про те, що буде відбуватися далі по факті.